Привіт! Сьогодні ділюсь неймовірно смачною стравою, яка готується із однієї тушки мінтая чи хеку. Соковита ніжна риба, зверху грибочки, 2 тарілки смакоти на святковий стіл чи на вечерю – ідеальна страва. Без духовки, 3 хвилини в мікрохвильовці і ви будете здивовані, наскільки це смачно. Зверху плавлений сир, а внизу соковита рибка у поєднанні із смачними грибочками. Приготуйте обов'язково. Спочатку готую смачний овочевий бульйон, в якому буде відварюватись риба. 1 морквина, 1 цибулина, 2-3 лаврових листочки і перець горошком за смаком. Овочі готую 10-15 хвилин з моменту закипання. 1 тушка мінтая, або можете замінити хеком чи іншою рибою без кісток. Плавці обрізала і гарно вимила всередині від чорної плівки, щоб нічого не гірчило. Розрізаю рибу на 2 частини для зручності. На порційні шматки розрізати не потрібно, адже м'ясо має максимально зберегти свою соковитість. Овочевий бульйон став ось такого насиченого кольору та аромату. Солю його за смаком і відправляю готуватись рибу. Як тільки вона закипить, вогонь мінімальний. І готую під закритою кришкою 10 хвилин. Потім вимикаю і даю рибі повністю остигнути у бульйоні. Після чого дістаю, відділяю м'ясо від кісток, розділяю ось так на сегменти. Із однієї риби вийшла ось така повна тарілка. Цього буде достатньо для 2 порційних тарілки такої смачної рибки із сиром. Ще потрібні гриби. Сьогодні це шампіньйони. У мене 700-800 грамів грибів. Їх я нарізаю дрібним кубиком. 1 велику цибулину теж дрібним кубиком. І обсмажую усе разом на кількох ложках рослинної олії. Але спочатку обсмажую гриби. Коли випарується із них волога, додаю цибулю, обов'язково сіль, чорний перець мелений і готую до готовності. М'ясо риби розділяю на 2 тарілки і збираю страву ось таким чином. Дно тарілки обов'язково сітка з майонезу, шар риби відвареної, знову сітка з майонезом. Але майонезу має бути небагато. Смажені гриби далі із цибулею, знову сітка із майонезу. І завершальний шар – це твердий тертий сир. Він, коли розплавиться, буде неймовірно смачна сирна шапочка у поєднанні із смачними смаженими грибами та соковитим ніжним рибним м'ясом. Ця страва чимось нагадує жульєн, але з рибою. Страва хоч із майонезом готується, але виходить дуже соковитою та смачною. І доволі легкою. 3-4 хвилини у мікрохвильовці, щоб усі продукти прогрілись. Та розплавився сир. І можна насолоджуватись. Друзі, це неймовірно смачно. Рекомендую. Готуйте і смакуйте. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!